В міському управлінні освіти і науки кажуть, виконали вагому роботу, аби організувати та регламентувати весь процес підготовки до ЗНО. Здійснюється підбір персоналу, а особи, задіяні в реєстрації учасників основної сесії, пройшли навчання. У школах та закладах профтехосвіти і випускники, і батьки поінформовані про умови реєстрації. Зазначу, що для випускників шкіл, для випускників професійно-технічних закладів і закладів вищої освіти реєстрація буде відбуватись за місцем навчання. А для випускників минулих років в нашому місті створено незалежних два пункти реєстрації. Вони будуть діяти на базі Криворізького державного педагогічного університету і на базі Криворізького економічного інституту. У нас всі знають, що завтрашнього дня починається реєстрація на основну сесію. У нас збирали в актовому залі, нам розказували ту всю процедуру, що ми можемо і самостійно, і з допомогою вчителів зареєструватися. Ну, я думаю, що у нас все вийде. Я вирішив, що я буду реєструватися у школі, тому що для того, аби уникнути якихось помилок при реєстрації до ЗНО і зареєструватися правильно. Батькам та випускникам цього року варто зважити на вимогу постанови Кабміну про те, що кожен українець, якому виповнилось 14 років, зобов'язаний мати паспорт у формі ID-картки. Учасникам вже сьогодні потрібно подбати про те, щоб був паспорт громадянина України і дві фотокартки розміром 3x4. Реєстраційні картки і документи в електронному вигляді надсилатимуться до Дніпра в регіональний центр оцінювання якості освіти. Процес реєстрації буде завершений, вважається, тоді, коли у наявності у батьків вдома буде сертифікат учасника ЗНО, буде інформаційний бюлетень і будуть реєстраційні матеріали. Ідеально, коли випускник вже визначився з переліком предметів для тестів, каже спеціаліст. Реєстрація триватиме до 19 березня. Хто не встигне, ЗНО цьогоріч не проходитиме. Зміни до реєстраційних даних можна вносити до 2 квітня. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко. Цей день.